Володимир Гройсман підтримав план Олега Ляшка щодо боротьби з контрабандою лісу-кругляка. На засіданні уряду прем'єр-міністр звернувся до президента України з проханням якнайшвидше підписати закон про криміналізацію незаконного вивозу необробленої деревини. Я підписав вчора висновок і з проханням підписати закон України про криміналізацію контрабанди лісу, про кримінальну відповідальність за контрабанду лісу з України. Ви знаєте, що цей закон був внесений і зареєстрований Олегом Ляшком, був підтриманий парламентом. Парламент нам його направив на висновок. Наш висновок є абсолютно позитивний. Олег Ляшко переконаний, його закон про криміналізацію експорту лісу-кругляка допоможе зупинити масштабну контрабанду. Адже, згідно досліджень європейських експертів, попри дію мораторію, з України до ЄС вивозиться більше лісу, ніж з країн Азії, Африки і Латинської Америки. До мене доходять чутки, що хочу заветувати мій закон. Ми там пропонуємо 12 років тюрми за контрабанду лісу. Так от ті, хто хоче заветувати цей закон, ото наші українці повинні знати, що ті кришують контрабанду. Тому що будь-яка нормальна людина повинна боротися за те, щоб ліс не вивозили, не вирубували варварські, не позбавляли українців права бачити цей ліс, гуляти в лісі і українських виробників переробляти цей ліс. План Олега Ляшка та його соратників щодо боротьби з контрабандою лісу-кругляка спрямований на розвиток вітчизняної деревообробної галузі та створення десятків тисяч робочих місць для українців. Він включає в себе низку кроків. Продовження до 50 років мораторію на експорт лісу-кругляка, прийняття закону про ринок лісу в Україні для того, щоб знищити всі ті корупційні схеми і оборудки, які сьогодні існують в лісгоспах, гарантоване забезпечення сировиною реальних виробників деревообробників, для того, щоб папір, для того, щоб пелети, для того, щоб меблі вироблялися в Україні, щоб вони гарантовано мали сировину.